Сьогодні о 9-й годині стартує всеукраїнська акція власників автомобілів на євро-номерах. Вони перекриватимуть рух транспорту у всіх областях України. В Тернополі вони блокуватимуть Підволочиське шосе, повідомив керівник громадської організації «Автоєвросила» на Тернопільщині Ігор Красновський. Початок 9-та година, Підволочиське шосе, часткове перекривання дороги. То, що учасники автоєвросили, це однозначно, доєднуються до нас водії на українських номерах і взагалі бажаючи. Блокування, часткове перекривання руху, тобто проїхати машини зможуть, но з обмеженою швидкістю. Відміни законопроєктів Верховною Радою. 8487, 8488. Сьогодні бригада швидкої допомоги у Зборівському районі виїжджала у село Кокутківці. Там дві жінки отруїлися чадним газом. Одну із них довезли до Зборівської районної лікарні, другу у комі відвезли до Тернопільської обласної лікарні. Про це повідомила старший лікар зміни Олена Лясковець. Сьогодні через проведення ремонтних робіт не буде електропостачання у деяких населених пунктах Тернопільщини. До 16-ї години у селах Загайці та Обич Шумського району, у Галущенцях, Новосілці, Стінці та Пишківцях Бучацького району. До 17-ї години у Чорткові, Золотарці та Білому Чортківського району, у Шумлянах Підгаєцького району, у селах Вістря, Ковалівка, Велеснів Монастириського району, у селі Білокриниця та на хуторі Макоїди Кременецького району. У Конюхах Козівського району, у селі Ванжулів Лановецького району, у Лисичниках Залішицького району, у селах Нетерпенці, Носівці, Городище, Білоголове, Нестерівці, Грабківці Зборівського району, у селах Синява, Бабії, Шимківці, Зарученко, Мусорівці, Капустинецький ліс Збаразького району, у Мельниці Подільській, Більше Золотому, Глибочку, Мушкарові, Монастирку, Олексинцях та Шершенівці Борщівського району. До 19-ї години в Озерянах Борщівського району. Про відключення електроенергії нас повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталя Лисак. І на цю годину у мене все. До зустрічі за півгодини.